яка звинувачує людей в тому, що вони відстоюють свої права. Прокуратура, яка має стояти на сторожі людських прав та інтересів, тепер виступає за інтереси будівельників, за інтереси чиновників, за фінансові інтереси і фабрикує проти людей кримінальні справи. Ми втомилися від того, що влада нас не чує. Ми втомилися від того, що влада нас заляпує кримінальними справами. Ми вимагаємо від державної третьої гілки влади захисту людських інтересів. Ми хочемо донести до суду Дарницького району, що подібне розглядання таких справ в Голосіївському суді всі були закриті і справедливість взяла верх. Ми виражаємо свою ганьбу прокуратурі і просимо суд захистити народ. Ганьба прокуратурі! Ганьба! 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 Ганьба!